Знайомити загалом зі стратегією розвитку правоохоронного відомства до 2020 року приїхав сам помічник міністра Авакова. Володимир Мартиненко близько місяця курсує регіонами країни для того, аби залучити якомога більше громадськості до обговорення та коригування намічених міністерських планів. Це не фінальний документ, ще раз повторюся, це документ, це поки що проєкт. Цей проєкт зараз обговорюється, він обговорюється у всіх областях. Те, що просили громадською радою ми, щоб до 22 числа цього місяця нам вже обговорили, надіслали пропозиції. І для того, щоб нам можна було їх далі пропрацювати, сформувати в єдине. Безпечне середовище, протидія злочинності, дотримання забезпечення прав людини, ефективне управління кордонами і збалансована міграційна політика, якість та доступність послуг, прозорість і підзвітність, розвиток кадрового потенціалу і соціальний захист працівників – пріоритети, за якими будували нову стратегію. Кожен із них суттєво доповнює прописані раніше першочергові заходи у чинному документі розвитку міністерської структури. Стратегія до 2020 року є продовженням тої стратегії, яка була прийнята в 2014 році і діє по 2017 рік включно, і відповідно мова йде про те, що розвиток Міністерства внутрішніх справ, він продовжується, продовжуються якісь зміни, які би зробили життя громадян України більш комфортним і так само роботу правоохоронної системи, взагалі всіх тих органів, які входять в структуру Міністерства внутрішніх справ, так само більш комфортною, більш націленою на захист громадян. Серед нововведень – створення українського аналогу американській службі порятунку 911 системи 112, впровадження відеоспостереження на міжнародних трасах та дорогах місцевого значення, відеоконтроль кордонів та збільшення кількості послуг онлайн. Технічний прогрес іде, але в нас все ж таки до сих пір не дуже багато онлайн-послуг, і їх кількість треба збільшувати, і відповідно над цим треба працювати. Як результат, ми плануємо отримати сервісно-орієнтовану систему органів внутрішніх справ, яка буде націлена якраз на безпеку громадян і на комфортність отримання громадянами послуг. Оксана Чушкіна, Сергій Рибчинський. Новини. Телеканал ТВ7+.